Столице угрожают паводки. Киев может затопить уже в ближайшие дни, прогнозируют в Государственном агентстве водных ресурсов. Опасность наводнения возникла из-за обильных снегопадов, которые обрушились на город на прошлой неделе. Настолько серьезная паводковая ситуация в Киеве в последний раз была 8 лет назад. По прогнозам специалистов, на этот раз максимального уровня вода в Днепре достигнет к середине апреля. Чтобы избежать крупных подтоплений, гидроэлектростанции будут работать в особом режиме. Зважаючи на ті фактори, це і наявність снігового покриву досить високого, 31 сантиметр, і криги, яка спостерігається на Дніпрі, теж від 10 до 30 сантиметрів, і притоків, які зараз формуються, це і Десна, це і Прип'ять. Загрозлива ситуація. У гіршому випадку це затоплення, підтоплення.